Вітаємо всіх, хто розпочинає новий день і новий тиждень разом з нами. Доброго ранку, це «Ранок вдома» і до 10-ї години з вами будемо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський. Музичну атмосферу створюватиме для вас маестро Руслан Шокюров. А навчатиме смачно готувати наш кулінарний експерт Чава Бакош. Доброго ранку. Чава, що у нас сьогодні в меню? Сьогодні приготуємо вершковий салат з яйцем пашот, а потім зробимо такий дуже прикольний, не сніданок, а може для дітей, котлети в формі зайця. Це для мене. Оце я люблю. Це як всі мами люблять. А ще протягом 2,5 годин ми дізнаємося, чим годують школярів у Бучі, де з'явилася фабрика-кухня. Побачимо, як дружина далекобійника готує вареники у прямому сенсі на ходу. Провідаємо наших біженців у Латвії, а також побуваємо у гостомельському притулку, мешканці якого шукають люблячих господарів. Зустрінемо гостей, послухаємо музику і багато всього іншого встигнемо зробити. І все це тільки завдяки Збройним силам України. Низький уклін і всебічна підтримка. На календарі 13 травня. Цей день вважають датою народження футбольного клубу «Динамо Київ». Адже саме 13 травня 1927 року Київське пролетарське спортивне товариство «Динамо» було офіційно зареєстроване. Тож вітаємо всіх фанатів легендарного клубу. Цього ж дня фанати «Динамо» вшановують пам'ять видатного гравця та тренера київського «Динамо» Валерія Васильовича Лобановського. Він пішов з життя 13 травня 2002 року. Лобановський увійшов до списку 50 найкращих тренерів за 50 років за версією World Soccer, а також до списку найкращих тренерів післявоєнного періоду за версією The Time. Цікаво, що Валерій Васильович забобонно ставився до числа 13. Він навіть забороняв футболістам виходити під номером на поле, під номером 13. Про інші події, пов'язані з 13 травня, у рубриці «День в історії». «175 років тому на Полтавщині народився український письменник Панас Мирний. Найвідоміша його робота – перший український соціально-психологічний роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Твір про капіталізацію і класове розшарування села піддався жорсткій цензурі і був заборонений. Спершу роман видали у Женеві. В Україні твір опублікували під назвою «Пропаща сила» лише в 1903 році в журналі. Літературний доробок Панаса Мирного – понад 1000 творів. Одному з найстаріших і найтитулованіших футбольних клубів України, київському «Динамо», сьогодні 97 років. Першим офіційним матчем команди стала гра в Білій церкві проти збірної цього міста. Поєдинок завершився поразкою «Динамо» з рахунком 1-2. А от свою першу перемогу «Динамо» здобуло у грі проти команди «Желдор», багаторазового чемпіона Києва. 13 травня 1950 року в Англії на трасі поблизу села Сільверстоун стартувала перша в історії автогонка чемпіонату світу «Формула-1». Ця подія привернула увагу 100 тисяч глядачів, зокрема і членів королівської сім'ї. За нагороди змагався 21 пілот з різних країн. Першим чемпіоном світу у «Формулі-1» став представник Італії Джузеппе Фаріна. Він їхав на автомобілі національного виробника «Альфа Ромео». «Формула-1» – найпрестижніші автоперегони у світі. Цього дня в 1981 році було скоєно замах на папу римського Іоанна Павла ІІ. Інцидент стався на площі Святого Петра у Ватикані. Понтифік був важко поранений кількома вогнепальними пострілами, але вижив. Нападником виявився член турецької ультраправої групи «Сірі вовки» Мехмед Алі Акджа. Терориста заарештували на місці злочину і засудили до довічного ув'язнення. Та через 19 років президент Італії Карло Адзельо Чампі помилував його.
13 травня 1995 року розпочався четвертий фестиваль української сучасної пісні «Червона рута». Його провели у двох найбільших містах Криму – Севастополі та Сімферополі. Фінальні концерти зібрали багатотисячні аудиторії. На «Червоній руті 95» вперше заявила про себе українська сучасна танцювальна музика. Серед учасників конкурсу були гурти «Шаобао», «Зев'йо», «Вхід у змінному взутті», а також солісти Наталя Могилевська, Ель Кравчук, Катерина Бужинська. А яким буде 13 травня 2024 року, залежить від кожного з нас.